кір повертається до Європи. Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє, що хвороба знову проявилася у 4 європейських країнах, які раніше вважали вільними від кору. А глобальні показники захворюваності за перше півріччя утричі вищі, ніж торік. У чому причина, знає Олена Абрамович. Статистика дедалі невтішніша, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Уперше з 2012-го кір повернувся до Великої Британії, Греції, Чехії та Албанії. Та й кількість випадків захворювання у світі б'є всі попередні рекорди. Понад 364 тисячі зареєстрованих хворих. Такі дані ВООЗ. Це статистика лише за період до серпня. Це найвищий річний показник захворюваності на кір у світі від 2006 року. А рік ще не закінчився. Це майже втричі більше, ніж за аналогічний торішній період. Недуга стрімко поширюється у всіх регіонах світу, за винятком американських континентів, заявили у ВООЗ. Україна в трійці антилідерів поряд з африканськими країнами – Конго та Мадагаскаром, де вакцина не така доступна. У нас є країни з низьким рівнем вакцинації, де переважно фіксують спалахи кору, але є й країни з високим рівнем, і там все одно чимало хворих. Причина в тому, що є невеликі громади, де охоплення щепленнями недостатнє, щоб запобігти спалаху. Громади мігрантів або ж просто ті, хто не довіряє вакцинації, найчастіше підхоплюють недугу. Кір – це не просто кашель, висипка, жар. Він може призвести до смерті, нагадують в Організації охорони здоров'я. Звісно, є сім'ї, громади, люди дезінформовані. Вони володіють недостовірними даними не лише про ступінь тяжкості захворювання та його ризики, а й про ефективність вакцин та їхню безпечність. А це ще більша загроза. Тим часом дві країни таки змогли подолати епідемію кору і отримали статус вільних від цієї хвороби. Це Швейцарія та Австрія. Там немає епідемій уже понад 3 роки. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».